Орків вигнали, хати відбудуємо. Дніпропетровщина продовжує допомагати сусідам відновлювати домівки. З десяток осель вже готові. Попереду ще з 200 будівель, лікарні, школи та будинки. Що лишили після себе орки та як просувається відновлення – далі в сюжеті. Юрій з родиною до останнього лишався у рідній хаті. Та постійні обстріли та безчинства орків змусили його тікати з рідного Ольгиного, що на Херсонщині, якнайдалі. Коли окупантів відігнали, повертатись родині було майже нікуди. Хата потрощена. Потолок, те, що робили, все пробило аж до землі. Ось попадання було з танка. Ну, потолки, звісно, стіни, все пострадало. Тут теж, звісно, все печально. Потолка немає. Ну, вся така хата, вважаю. Відновити оселю родині Юрія допоможуть будівельники з Дніпропетровщини. Вони пліч-опліч стоять з сусідами. Так, люди оце нам добрі, як то кажуть, рішили допомогти. Може ж воно і буде, бо своїми силами ми це не потягнемо. Звісно, ми їм вдячні дуже. Бачу вже. Деякі будинки накрили. Домівку Віктора Васильовича в Старосіллі вже майже відновили. В його оселю під час окупації прилетіло 12 мін. В будинку знесло дах та вибило вікна. Пан Віктор впевнений, не сиди вони з дружиною тоді в підвалі, їх би не було серед живих. Все побило. Ну, забор ти бачиш сама. Я його 2 роки назад тільки поставив. Відбудовує домівку пенсіонерів за проєктом «Пліч-опліч» і 18-річний Михайло з Дніпропетровщини. Каже, працюючи тут, він розуміє реальні наслідки війни. По дорозі сюди нас вже привезли, і теж там інші села, теж будинки культури і так далі. Теж оце. Я цього не застав, правда, але я приїхав сюди і розумію, що це таке ракета. Будівельники вже поклали дах, планують встановлювати вікна. Віктор Васильович безмежно вдячний хлопчикам. Так він називає будівельників. Ще якби вікна оце ж. Привезуть, може, ставлять, і буде все нормально. Ну, казали, що там ще будуть штукатурити, щось там підбілювати, підлагодити. Михайло ж, в свою чергу, вдячний господарям за теплий прийом. Хлопець зізнається, крім допомоги, він отримує і безцінний досвід. Бо після перемоги треба буде відбудовувати країну. Трошки хочу навчитися, як його конструювати. Тим більше, ось після розрухи, після війни, треба ж буде це все ремонтувати. От. Будемо щось строїти. Олександр Мірошнічев, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».